Вітаю усіх слухачів радіо Київ 98 FM та тих, хто дивиться наш ютуб-канал Київ FM. Це програма «Експертна думка», де, як завжди, ми пропонуємо вам цікаві розмови із цікавими людьми. Сьогодні темою нашої розмови буде логістика. Погодьтеся, цей процес доволі складний, навіть і у мирний час. Що вже й говорити про всю цю організацію під час війни? Саме про це ми і будемо розпитувати сьогодні у гостей нашої студії. Вітайте, до нас завітали Геннадій Сорочинський, генеральний директор Юніламан Груп. Добрий день вам. Доброго дня. А також Олександр Степанюк, комерційний директор Юніламан Груп. Добрий день. Вітаю. Хочу більше розпитати на самому початку про вашу компанію, тому що логістика – це велика сфера, так? Це не тільки транспортні послуги, це багато-багато ось таких пазликів, з чого складається цей процес. Який пазлик ви в ньому? Якщо ми розглядаємо взагалі логістику, то будь-яке переміщення вантажу вже можна назвати логістикою. Наш пазлик, наша позиція на ринку – це міжнародна логістика. Ми доставляємо грузи з України в різні країни світу, а також з різних країн світу в Україну. Крім того, ми працюємо не виключно на Україну або з України, ми працюємо і між іншими країнами. Ми працюємо між, припустимо, Близьким Сходом та Європою, Сполучені Штати, Китай або інші країни того регіону, Тихоокеанського регіону. Ми працюємо в сфері міжнародної логістики. І працюємо в різних діапазонах. Тобто для нас не являється складним перевозити морським сполученням, залізничним, автомобільним, авіасполученням. Ми не працюємо тільки з трубопровідним сполученням, трубопровідним транспортом. Всі інші види транспорту, всі інші види, типи, розділи, підрозділи логістики – це наш профіль. І навіть сьогодні, як щодо авіасполучень, які закрите небо над Україною, і, наскільки я розумію, морські перевезення теж зараз не активні? Так, навіть сьогодні. Сьогоднішні реалії викликають нас, заставляють нас більше і більше старатися над розробкою логістичних шляхів, логістичних ланцюжків. І ми дійсно працюємо із морським сполученням, із авіасполученням, але через країни Європи. Зараз, на даний час, основним логістичним коридором на Україну із України являється Польща та Румунія. До цього ще була Турція, коли після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в нашу країну, на нашу територію, виникла дуже велика проблема, тому що судоходні лінії в більшій мірі, авіакомпанії в меншій мірі, залізничні оператори також в меншій мірі, в основному це були судоходні лінії, везли грузи на територію України. Це був ті імпортні грузи, які з всього світу везлись на територію України в українські порти. Южний, Ілічівський, Чорноморський зараз і Одеський порт. В основному ці три порти. І за правилами морських перевезень, якщо є загроза для судна, для морського судна, то судоходна компанія повинна вигрузити контейнери в порту, найближчому до порту призначення на свій розсуд. І в лютому місяці, в кінці лютого місяця, ці контейнери почали осідати в першу чергу в Румунії та Турції. Це ви говорите про лютий 22-го року. Так, дивіться, ми вже перейшли так на тему війни, до цього ще дійдемо. Окей, я хочу зрозуміти ще і для всіх тих, хто нас зараз слухає, от сама ця сфера, логістика, вона наскільки важлива? Тому що, не знаю, мені здається, що це щось таке дуже недавнє, так? 20 років ніхто не знав такого слова, як логістика. От наскільки це важливий елемент взагалі економіки на сьогодні? Дуже важливий елемент економіки. 20 років назад ми знали, що таке логістика, тому заснували компанію 24 роки назад. В цьому році буде 24 роки. Але я впевнена, вона не називалась логістична компанія. Саме логістична. Саме логістична компанія. Ми були одним із піонерів логістичного, міжнародного логістичного ринку України. І на даний час ми являємося самою найбільшою компанією в Україні, побоюсь цього слова, по діапазону тих послуг логістичних, які ми надаємо, по кількості наших офісів в Україні та в інших країнах світу,
по кількості селс-менеджерів, які продають наші послуги, по кількості автотранспорту, по багатьом-багатьом критеріям наша компанія Unileman Group є самою найбільшою компанією в Україні. І вже 24 роки назад ми почали працювати як міжнародний логістик. Логістика є базовою галузю економіки. Без логістики не можуть працювати інші галузі економіки. І вона, крім того, що вона допомагає іншим галузям, є самостійною галузю і впливає, і визначає взагалі формат економіки і може навіть його трансформувати, як це було в 50-ті роки 20-го століття, коли виникло явище контейнеризації морських перевезень. Стандартизація перевезень. Да, виникло таке поняття, як контейнер. Стандартизований, який може переміщуватись морським транспортом, залізнодорожним або автотранспортом. Без перевантаження вантажу там в якийсь інший спосіб там перевезення. Але логістика – це ще і зберігання, так? Ну, от весь цей ланцюжок – це ж не тільки там перевезення, це ще і зберігання, мені здається. Це і зберігання, це і консолідація в єдину одиницю в теус або в контейнер, в палету, або розконсолідація, тобто дріблення грузу. Наша компанія надає весь спектр послуг, оскільки ми володіємо не тільки офісами менеджерів, які організовують перевезення, ми і здійснюємо перевезення, тому що у нас є автопарки в Україні, в Молдові і в Польщі, автотранспортні підприємства. В нас є розвинута мережа складів та митних складів, власних митних складів, де ми зберігаємо ці вантажі, замитнюємо, розмитнюємо, консолідуємо, розконсолідовуємо і забезпечуємо доставку відповідно оформлення і доставку до кінцевого клієнта. І от, як замітив мій колега, коли з'явилась контейнеризація, така тенденція контейнеризації економіки, це був дуже, дуже серйозний фактор глобалізації взагалі економіки, тому що до цього грузи були навальні, наливні, насипні, їх везли або на трюмі, або в трюмах, тобто на палубі, або в трюмі. І будь-який груз, чи це була руда, чи це була олія, чи це був хлопок, чи це були якісь спеції, воно везлося тільки таким чином. Це дуже ускладнювало саме перевезення, це дуже ускладнювало портовську логістику, термінальну логістику. А коли з'явився контейнер, то виявилось, що перевезення подешевіло в 10 разів, тому що в один контейнер можна помістити велику кількість грузу. І на контейнеровоз, а саме з виникненням контейнеру виник окремий тип суден, морських суден, як контейнеровози, виявляється, можна помістити, от як зараз уже буквально останнє судно випустили в Китаї, виготовили в Китаї майже 25 тисяч теусів, 20-футових контейнерів. Таким чином, один контейнеровоз може перевозити величезну кількість товарів. І перевозити їх досить швидко, тому що не потрібно багато часу тратити на загрузку або на вигрузку цього грузу на судно. Таким чином, економіка стала глобальною. Напевно, і не напевно, а однозначно, і такі країни, як Китай, Тайвань, Малайзія, Південна Корея, Сполучені Штати Америки, в першу чергу, вони розвинулися як величезні індустріальні центри саме завдяки контейнеризації морських перевезень. Можна, хочу більше про вас, більше про Ламан Груп. Пане Олександре, хто є вашим клієнтом? Можете хоча б там кілька, може, якщо не можна це називати прямо назви компаній, то хоча б, бо мені складно для себе сформулювати, не знаю, ви возите продукти для сільпо, чи ви возите вугілля? Ми возимо будь-які продукти. Нашими клієнтами являються суб'єкти підприємницької діяльності, які займаються або експортом нашої української продукції різноманітної, або імпортом. І без наших послуг неможливо здійснити, по суті справи, ніяку імпортну або експортну операцію. Наші клієнти – це
І крупні мережі, такі, як ви сказали, Сільпо. Сільпо так само являється, так як і багато одним із наших клієнтів безпосередньо. Да, напротяг великого протягом багатьох років Сільпо та інші крупні мережі, торгові мережі українські, являються нашими клієнтами, так і дрібні підприємці. Ми не працюємо з суб'єктами, які не являються підприємцями. Це пов'язано з тим, що всі грузи, які ми перевозимо, підлягають митному оформленню, замитненню, розмитненню. А фізичні особи можуть перевозити за допомогою Укрпошти або інших поштових операторів без митного оформлення цієї вантажі. Що впливає на вашу роботу? Ну, от я знаю, наприклад, що якийсь час назад, де й зараз, от на митницях, там особливо, якщо ми говоримо про Польщу, з того напрямку багато кілометрів, якщо ми говоримо про транспортне грузоперевезення, я правильно сказала? Ну, коли на автомобілях, величезні черги були, да, і там по кілька діб стояли ці машини в чергах. Зараз, до речі, от сьогодні буквально там Міністерство інтеграції вона називається, транспорту, інфраструктури. Ну, Мінінфраструктури, да, оголосило, що мають там якісь проекти реалізовувати. Але от що сьогодні і заважає вам працювати ще краще? Отак. Куди вже краще? Ми так прекрасно працюємо. Ну, є якісь чинники, які, не знаю, там, зняти якісь додаткові митні збори, там, от які, про якісь такі перше, речі. Перше, це треба відвоювати свою територію, поставити крапку в цій війні і повернути людей від військової справи до економіки, на благо України, щоб всі працювали. Це перше. Взагалі, в нас економіка України вже давно інтегрується в європейську економіку, а з початком війни ця інтеграція стала ще більш інтенсивною, тому що зараз ми користуємось інфраструктурою портів європейських, таких, як сказав мій колега, там, портами Польщі, це Гданськ, Гдиня або Румунія, Константа. І тим самим проходить певна взаємодія з цими країнами, з західною економікою. Також йде інтеграція в митній сфері України в європейський єдиний європейський союз. Раніше треба було замитнювати вантажі, відкривати там, наприклад, транзитний документ в Європі, щоб він доїхав до кордону з Україною, закрився цей транзитний європейський документ, і далі вже вантаж рухався по внутрішніх митних там документах, митним режимом до митниці там на території України. Зараз цей транзитний документ європейський вже відкривається до митниці України. Тому кордон між Європою і Україною проходиться вже транзитом. Тому це вже перші кроки на таку повну інтеграцію до Євросоюзу. Таким чином, в даний момент, не повністю, але частково, за вибором логістичної компанії або клієнта, скасовується таке поняття, як митний кордон. Тобто по єдиному митному документу груз відправляється з території Євросоюзу і прибуває до складу клієнта або на наш митний склад в Україні без переоформлення цих митних документів. Це в чому виграш? В часі і в грошах чи тільки в часі? В часі, в грошах і, як сказав мій колега, це інтеграція процесів. Тобто цей документ бачать як митні органи України, так і митні органи Євросоюзу. І це усуває можливості якихось маніпуляцій з документами і спрощує процедури і економить і час, і зусилля, тому що робота митного брокера, вона потребує не тільки часу, але потребує витрат для самого клієнта. Давайте повернемося до того страшного лютого 2022 року. Безумовно, що війна вплинула на життя кожного з нас. Якщо ми говоримо про вплив війни на ваш бізнес, то що відбулося? Ну, звичайно, логістика змінилась, тому що коли до війни в нас була прекрасна інфраструктура в Україні, наша власна, українська, яка працювала як імпорт, а також ще як транзит.
ми були досить таки розвиненою транзитною зоною. Війна змінила повністю все. Порти України зараз заблоковані, працюють тільки в рамках зернового коридору. Але країна потребує ще багато, величезну кількість товарів для життєзабезпечення країни. Тому нам також прийшлося змінити ці логістичні ланцюги, перенаправити їх на Європу, відкрити, скажімо так, свої представництва в Європі, також взяти на роботу наших українських співробітників, які повиїжджали, вимушені були покинути територію України в зв'язку з вторгненням. І тим самим ми забезпечили працевлаштуванням наших людей, які, до речі, працюють краще, ніж будь-які працівники. А це була ваша така от принципова позиція, що відкриваючи якийсь бізнес за кордоном, брати саме українців, щоб дати їм роботу? Чи просто так вийшло, бо з нашими легше? Ви знаєте, тут все і з нашими легше, і наші працюють краще, і взагалі... В принципі, ми боремось за своє, знаєте, ми підтримуємо своїх, вимушені підтримувати своїх, тому що це, ну, в рамках війни, це, в принципі, необхідність для збереження нації, для підтримки один одного, тому ми мусимо гуртуватись, консолідуватись в будь-якому вигляді. Взагалі, навіть і до війни дуже багато було проблем в логістиці. Якщо згадати 21 рік, то, якщо ви пам'ятаєте, в засобах масової інформації досить широко освітлювалася тема Суецької кризи через те, що морське судно, судоходну лінію «Вергрін» заблокувало прохід через Суецький канал. Справа в тім, що для того, щоб забезпечити транспортний потік з Китаю та того регіону, суда йдуть через Червоне море та Суецький, проходять через Суецький канал. Получається, що для того, щоб суда йшли в Європу з Китаю, Південно-Східної Азії, грузи повинні проходити через вузький Суецький канал. І це викликало дуже великі проблеми і в логістиці, і взагалі у світовій економіці. В першу чергу в економіці Європи. Також була велика проблема з, в першу чергу вона була пов'язана з ковідом, коли порти Китаю, які являються, звичайно, Китай являється і являвся, і являється країною-виробником номер один, він не міг забезпечити загрузку морських суден, і дуже багато морських суден під загрузку чекали декілька тижнів. Справа в тім, що як побудований шипінговий бізнес, величезна кількість, напевно, більша половина морських суден, які знаходяться в користуванні судоходних ліній, знаходяться в, грубо кажучи, в оренді. Вони знаходяться в тайм-чартері або барбоут-чартері. І кожна доба використання контейнеровоза може коштувати від 20-30 до 100 тисяч доларів. Кожна доба. А якщо судно стоїть на рейді і очікує погрузки додатково 2-3 тижні, це величезні витрати для судоходної лінії. І ми знаємо, от був такий неприємний факт, коли ставки морського фрахту піднялися з 2 тисяч доларів за 40-футовий контейнер по напрямку, припустимо, Китай-Україна, до 15 тисяч доларів. Угу. Це вплинуло, дуже суттєво вплинуло на вартість товарів, які завозилися на територію Європи. Це викликало також зміни в логістиці не тільки китайсько-європейський, скажімо так, а й взагалі в світовій логістиці, в світовій економіці. І було дуже багато проблем, пов'язаних з цим. А потім починається війна. Війна – жах. Люди в паніці. Судоходні лінії бояться втратити контейнери, бояться втратити грузи своїх клієнтів і, в першу чергу, бояться втратити свої суда. Починають скидувати наші контейнери в європейських портах, а це було не тільки Констанца, Турція сама собою, там в багатьох турецьких портах були скинуті ці контейнери українські, але і Констанца, це був Пірей, це була Лівія, це була величезна кількість портів. І ці порти виявилися не готові. Економіка, портова інфраструктура, взагалі логістична інфраструктура цих країн була не готова прийняти таку велику кількість грузів. Не дивлячись на те, що економіка, припустимо, Франції,
розвинена не гірше, ніж економіка України, і має дуже хорошу логістичну інфраструктуру, так само, як і Польща, Румунія, Турція, яка відпрацьовувала наші грузи. Однак, через те, що економіка там, я б не сказав планова, вона є контрактною, вона прогнозується на рік і більше вперед, термінали не змогли відпрацювати наші грузи, через те грузи стояли від 1-2 до півроку, 1-2 місяців до півроку в цих портах. Я знаю, бо в одному із цих контейнерів стояла моя машина з 8 липня по 9 вересня. Стояла в черзі на розвантаження, тому мені от знайомо, про що ви кажете. Да, вам пощастило, тому що всього-навсього один місяць. Це два. З 8 липня по 9 вересня. Два місяці. Так, але зараз не про мене. Я от про що хочу запитати. Змінилася логістика, в тому числі, наприклад, і морська, ви детально трішечки розказали. А ще прозвучала фраза у вас, що подешевшили, від початку війни подешевшили послуги. За рахунок чого? Ну, реально, море тепер в Одесі закрите, там, умовно кажучи, треба пливти через Європу. Бензин подорожчав вдвічі, все подорожчало. Чому подешевшили послуги? Знаєте, це, на мій погляд, сталося через те, що через ту саму війну обсяг товарообіг світовий зменшився. І настав дефіцит перевезення, скажімо так. Тобто транспортні компанії не працюють на повну силу, на повну свою потужність. Тим самим понижається, виникає конкуренція. І перший признак такого конкуренції – це зниження вартості перевезення. Так. Ну, ви, наприклад, у вас впали показники там завантаженості? В нашій компанії не впали показники. Чому не впали? Тому що у нас диверсифіковані транспортні потоки, диверсифіковані напрямки наших перевезень. В нас база наших клієнтів, напевно, всі клієнти України. В нас біля 50 тисяч клієнтів, це наша база клієнтів. І працюючи в різних напрямках, тобто, якщо, як кажуть, в логістиці просідає море, збільшується авіаперевезення. Автомобільні перевезення досить актуальні, не дивлячись на те, які ставки морського фрахту, а оскільки в нас автопарки в різних країнах, відповідно, вони також працюють. Складська логістика, митні склади так само працюють. Митні брокери наші замитнюють, розмитнюють грузи. І ми маємо можливості диверсифікувати не тільки наші потоки, але й наші ризики. Потрібно не забувати, що до повномасштабного вторгнення Росії на нашу територію, яка спричинила світову кризу, однозначно всі експерти схиляються до того, що ця війна викликала світову кризу, бо була криза викликана ковідом. І коли економіка ще працювала по накатаній під час антиковідних заходів, то зараз, коли Російська Федерація випала взагалі з транспортно-логістичних потоків майже, Україна так само має певні обмеження, логістика європейська так само претерпіла певних змін. І коли падає загальний обсяг перевезень, то, як сказав мій колега, судоходні лінії і інші учасники ринку понижують ціни. Але оскільки ми являємося, можна так сказати, складною логістичною компанією, то в нас наш кінцевий логістичний продукт, він досить складний, і відсутність заробітку в одному напрямку дає можливість компенсувати цю відсутність в іншому заробітку. А взагалі логістичні компанії претерпіли дуже великі зміни. З початком повномасштабного вторгнення, буквально за лютий, березень, квітень, напевно, половина, 50% ринку, логістичного ринку, гравців просто припинили своє існування, вони закрилися. Були дуже великі ризики, були дуже великі проблеми, які вони не могли винести, витягнути, вирішити.
І ці логістичні компанії просто залишали своїх клієнтів, залишали ці контейнери в Турції, в Румунії, в інших портах і губилися. І клієнти, звичайно, приходили до нас з цими документами, і ми для них надавали допомогу в вивезенні цих грузів. Знаєте, тут доречно було би вже почати говорити і про перспективи, але не цього разу, тому що ефірний час, на жаль, дуже невблаганний, і мусимо прощатися. Я ще, знаєте, весь час в мене крутилася думка, ви все возите від, не знаю, від вугілля до продуктів. І мені весь час думалося про те, що, і сподіваюся, що ви возите ось ту військову техніку, яку передають нам європейці. Про це не в ефірі, але от вірю, що вивозити її дуже, дуже багато, яку передають нам європейські партнери. Дякуємо вам дуже. Геннадій Сорочинський, генеральний директор Uniloman Group, та Олександр Степанюк, комерційний директор компанії Uniloman Group, були гостями програми «Експертна думка». Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.